Шанувати пам'ять загиблої збирались у півдні. Принаймні таким оголошенням рясніли всі місцеві сайти інформагентств. Однак на місці трагедії біля фотографій Світлани у призначений час, крім журналістів, нікого не було. Лише згодом виявилось, друзі дівчини й гадки не мали, що на 40-й день після загибелі їх подруги планувалася акція пам'яті. Ким – невідомо. Ми нічого не планували, тому що тим більше в цей день. Ми не знаємо, звідки взялася ця інформація об якійсь акції на 12 часов. Мені позвонили, я сам об этом первый раз услышал, что какая-то акция будет проходить. Мы планировали на 4 часа просто прийти, положить цветы, постоять, почтить память. Без зайвих слів, мовчазної, ледь стримуючи сльози, вони поклали квіти до фотографії загиблої. 40 днів тому на цьому ж місці друзі Світлани дивом залишились живими. Сьогодні страшні події трагічної п'ятниці 13-го згадують неохоче. Лише обурені, що політичні та громадські організації досі намагаються зробити піар на сумній події. Тетяна Котова, Артем Чернявський, події.